На Сумщині чекають на вакцину від коронавірусу наприкінці цього тижня. І попередньо на щеплення погодились 900 медиків з близько 2,5 тисяч, що потрапляють до першої хвилі вакцинації. Це буде вакцина AstraZeneca, а не Pfizer, як повідомляли раніше. Про це розповіла заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Галина Хомета. Вакцина AstraZeneca розроблена Оксфордським університетом британсько-шведської компанії AstraZeneca. Вона дозволена для використання в Європейському Союзі, Бразилії, Аргентині, Великій Британії, Мексиці та інших країнах. На нашу область буде на перший етап виділено приблизно біля 2000 доз вакцини, тому що вакцинація потребує двократного введення цього лікарського засобу. За словами Галини Хомети, вакцина Pfizer теж має надійти в Україну, але це буде пізніше, можливо, на початку березня. Нагадаю, коли в області очікували вакцину Pfizer, сформували 6 мобільних бригад у кожному районі та одна додаткова у Сумах. Нині в області проходять навчання дві новостворені бригади, які будуть працювати з вакциною AstraZeneca. Вони знаходитимуться в Сумах. В першу чергу вакцинуватимуть працівників мобільних бригад та стаціонарів, де працюють з хворими на коронавірус, також працівників екстреної медичної допомоги. Додам, за останню добу на Сумщині підтвердили коронавірус у 7 людей. Також зафіксували одну смерть від ускладнень хвороби. За весь час пандемії на Сумщині коронавірус зафіксували у понад 47 тисяч людей, з яких 643 людини померли, одужані підтвердили у майже 44,5 тисяч мешканців області.